10 липня протягом кількох ночей на спецлінію 102 надійшло 11 викликів від мешканців оточуючих будинків зі скаргами на високий рівень шуму на будівництві. Начинайте утром і роботайте утром. Почему 4 начали заливати? Ми з вами жили більш-менш мирно. Ви що думаєте, що ми так просто зараз зайдете? Ми один раз подошли, коли ви 10. Ви сказали, нам осталось чуть-чуть. Ми потерпіли. 2 часа ночі. Люди реально спать хочуть. Будівництво на Лягіна 7 триває вже рік. Втім, працювати та шуміти ночами почали нещодавно, говорить мешканка будинку по вулиці Лягіна 9 Оксана Ярмоленко. Відстань від будівельного майданчика до стіни будинку жінки – 3 метри. Проблеми ночами у нас почались тиждень тому. Ось протягом тижня ми викликаємо поліцію. Описати я цього не можу. Це просто враження, що у вас у квартирі, тобто саме у вас, а не десь там, довбають. Я не знаю, яке обладнання вони використовують. Вони стукають. Шум надзвичайно сильний. Навіть при зачинених вікнах ти просто не можеш не те, що спати. Голова розколюється. Поліцейські на виклики приїжджали 5 разів, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Місцеві мешканці скаржились, що під час будівельних робот робітники порушують режим тиші. По всім випадкам патрульні провели профілактичну бесіду з робітниками цього будівництва та наголосили на дотриманні виконання режиму тиші, а саме заборони проведення ремонтних робіт в нічну пору доби. Виконроба або іншого керівника на момент нашого приїзду на будівництві не виявилось. Охоронець повідомив, вночі працювали один раз, а поліції і взагалі не бачили. А вночі працюєте? Ні. Взагалі ніколи не працювали вночі? Ну, один раз працювали, але вийшло по ситуації. А коли поліцію 8 разів за ніч викликали, так працювали? Такого не було. Суспільне зв'язалося із компанією-забудовником Amber Development Company. Телефоном та відповіді на питання не отримали. Нам обіцяли передзвонити. Мешканці оточуючих будинків написали заяву до адміністрації центрального району із проханням розібратись у ситуації із нічним будівництвом. В Україні є законодавство, яке регламентує проведення будівельних ремонтних робіт, в тому числі і в житловій забудові, із дотриманням правил режиму тиші. У будні дні роботи можна проводити не пізніше 9 вечора і не раніше 8 ранку. Ми, коли в нас буде скарга, обов'язково виїдемо на місце, подивимось. Зрозуміємо для себе, наскільки там обґрунтовано ці вимоги. Про що йдеться? Знаю, що будівництво триває, але які умови, поки не може коментувати. У місті безліч організацій, які б мали займатися контролем та моніторингом подібних ситуацій. Втім, цього не робиться, говорить Оксана Ярмоленко. Я не знаю чесно, що робити далі, тому що поліція сказала, що це не їх компетенція. Цим займається адміністрація центрального району. Адміністрація центрального району, як я розумію, цим займатись або взагалі не буде, або ж оштрафують їх на 300 гривень. Для будівельної компанії 300 гривень вони ладні платити щодня, аби продовжувати своє будівництво. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.